На сьогоднішній день не може питання політичного конфлікту, державного конфлікту вирішуватися технічними засобами. Яка є реакція на це? Нам оголошують антитерористичну операцію. І я сьогодні вийшов на зв'язок і зустрівся з головою Служби безпеки Олександром Юрійовичем Якименко. Я наполегливо порадив йому не втягувати Службу безпеки як спецслужбу в палаючий конфлікт, перекидаючи ситуацію в Києві на всю країну, і відкликати позицію по антитерористичній операції, такою як незаконною, безпідставною, яка лише додає масло в огонь. І відкликати позицію по антитерористичній операції, такою як незаконною, безпідставною, яка лише додає масло в огонь. На сьогоднішній день не може питання політичного конфлікту, державного конфлікту вирішуватися технічними засобами. Я вважаю неприпустимим, щоб приміщення Служби безпеки України захоплювали. Я вважаю неприпустимим, щоб зброя з зберігання Служби безпеки України потрапляла до будь-яких рук. Я вважаю, що це надзвичайно небезпечним для цього, але для цього не треба запроваджувати антитерористичну операцію. Не треба для цього, щоб з приміщень звучали автоматні черги, які вбивали жінок. Як ми це бачили в Хмельницькому. Тому що це лише розмурхує конфлікт. І я думаю, що в тому числі ця розмова і в тому числі відповідальна позиція керівництва Служби безпеки призведе до того, що ця антитерористична операція, яка є абсолютно незаконною, бо вона містить всі елементи надзвичайного стану, разом з тим вводиться вона без рішення Верховної Ради, без указу президента і без відповідного правового контролю.